Заповнена зала будинку офіцерів зустрічає жартівників усмішками та оплесками. На сцені кавиківці з Чернігова, Житомира, Кіровограду, Донецьку та Черкас. Це найсильніші команди веселих та кмітливих юних інспекторів руху. Їх зібрав 16-й всеукраїнський конкурс. Захід організувала Державтоінспекція в Черкаській області. Цель, значить, клубу веселих і находчивих – це донести до ровесників, тобто до підлітків, значит, правила дорожного движения, как их надо выполнять, значит, как сохранить свою жизнь, как правильно сидеть в машине и так далее, так далее, так далее. То есть много вопросов жизненных, которые необходимо донести и не только до подростков, но и до взрослых. Юні інспектори від душі жартують над недисциплінованими водіями та пішоходами. Кожна із команд завзято виборює своє місце під сонцем. Веселим та кмітливим в першу чергу необхідно продемонструвати не лише вміння жартувати, а й знання правил дорожнього руху. А чому ви превысили скорость? Ви що, старка не бачили? Звісно, бачив, але він мене не впечатлив. За допомогою талановитих та ініціативних педагогів діти отримують не лише знання, але й професійну підготовку. Працювати в ДАІ мріють всі юїдовці. Многие дети, которые принимают участие не только в КВНовском движении, но и которые занимаются в отрядах юных инспекторов движения, потом становятся сотрудниками органов внутренних дел. И на сегодняшний день некоторые из них служат в госавтоінспекції. 6 команд виступили у 3 конкурсах, представили традиційну візитівку, розминку та домашнє завдання. Загальна тема гри – безпечний дорожній рух. Гра видалася напрочуд веселою та запальною. Оцінювало гру веселих і кмітливих поважне журі при погонах. Серед них гості із столиці. Начальник відділу профілактичної роботи управління ДАІ МВС України Олександр Зубенко улюбленій справі присвятив майже 20 років. Робота мені це не нова, знайома. Я сам привозив команди на такі соревнования, сам участвував у підготовці таких команд. Поэтому я знаю, какой это труд, как тяжело не только детям, но и преподавателям. Почему? Потому что в эту работу вкладывается душа, частичка своего сердца. На думку журі, найвеселішими та найкмітливішими виявилася донецька команда «Смішна сплашна». Інші призові місця посіла черкаська команда «Рубікон» та кавиківці з Кіровограду. Наталя Кириленко, Віктор Наточий, Віка Новини.